Дорогі друзі, дорога родина, дорогі присутні, сьогоднішній вечір ми зібрані тут. Ми зібрані, сьогодні немає весілля, ми зібрані, сьогодні немає день народження, але ми зібрані сьогодні, тому що іще одна людина, спасена, перейшла у вічні обителі. І по тій причині ми є тут на цім місці посумувати фізично, по-людському, але порадуватись духовному. Ми виражаємо свої співчуття для родини, особливо для Віктора. Я знаю Віктора вже деякий час і розуміючи, що мама – це є найдорожче. І вся родина, прийміть співчуття від мене особливо, від моєї сім'ї. Ми вас радуємо словами Ісуса Христа. А слова Ісуса Христа, вони записані в Біблії. Я читаю один вірш. Об'явлення Івана Богослова, 14 розділ, 13 вірш. І почув я голос із неба, що до мене казав: «Напиши, блаженні ті мертві, що хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокоїться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». Блаженні ті, які помирають у Господі з цього часу. З того часу, як Ісус Христос побідив смерть, взяв ключі ада і смерті. З того часу ті, які помирають Господі, вони є блаженні. Дорогі брати і сестри, ми маємо багато висловів. Ми розуміємо і ми маємо декілька мов, на яких ми спілкуємось. І в кожній мові ми маємо слова, якими ми виражаємо свої почуття або пізнання. Ми виражаємо слова «щасливий», і коли ми говоримо комусь «ти щасливий», ми розуміємо, що ця людина має бути задоволена, ця людина щаслива. Коли ми бачимо людину багату, і ми виражаємо це слово «ти багатий», та людина розуміє, що вона щаслива. І тому подібно. Тоді, коли ми говоримо «ти благословенний», ми розуміємо якусь більшу міру, ми розуміємо, що це походить від Господа. Благословіння, і ми маємо благословіння. І ми виражаємо ті благословіння або підрозуміваємо ті благословіння у різній мірі. Чи ми маємо гарний дім, чи, можливо, ми маємо добре здоров'я. Але ми розуміємо, що ми благословенні. Але Біблія сьогодні нам говорить і запевняє, що ті, які помирають Господі, вони не просто щасливі, вони не просто багаті, вони не просто благословенні, але вони є блаженні. Ми часто просимо Господа і кажемо: «Боже, благослови мене, благослови мою сім'ю, благослови тих і тих і тих». Але як мало і не часто ми просимо: «Боже, я хочу бути блаженний». А щоб бути блаженним, ми читаємо 5 розділ Матвія, де Ісус Христос прийшов на гору, сів і навчав нарід. І Він сказав: «Блаженні». І Він починав: «Хто блаженний?» «Блаженний той, який є бідний або нищий духом». І далі, ми сьогодні не будемо це перечисляти, але ми сьогодні знаємо, що блаженство заключається не ось тут, кругом нас, але всередині в нас. І ми його носимо до кінця нашого життя, і коли ми переходимо в інший час, поза той час, де уже після смерті, тоді ми пожинаємо це, тоді ми сприймаємо це блаженство. А поки що ми носимо його всередині. І наша сестра, яка упокоїлась в Господі, вона є блаженна сьогодні.
Хай Господь благословить нас всіх разом. Давайте покличемо ім'я Господнє і попросимо, щоб Бог поблагословив нас сьогодні тут, на цьому місці. Давайте встанемо на ноги. Господь наш дорогий, ми прийшли на це місце. Наше серце сумує, тому що ми розуміємо, що ми маємо розлуку. І особливо тоді, коли ми розлучаємось з нашими рідними, близькими, друзями, добрими людьми, наше серце сумує. Але, Боже, як ми є щасливі, благословенні і ще й блаженні, тому що ми пізнали Тебе, і ми маємо Тебе в собі, всередині, в нашому дусі, в нашому єстві, і ми носимо Тебе, тому що Ти є наш Бог, Ти є наше спасіння, Ти є наше відродження. І коли закінчується цей наш мешкальний, цей дім, який дочасний, ми отримуємо той вічну будівлю, яка буде вічно, де ми будемо оселятись з Тобою. І сьогодні наша сестра упокоїлась, вона перейшла. Вона є сьогодні блаженна, тому що вона померла в Тобі. Слава Тобі, Ісус Христос, за це достоїнство, за цю перемогу і за це, що ми маємо сьогодні цю можливість бути блаженними. Ми це все служіння Тобі віддаємо в руки і просимо, благослови, потіш родину, а нам дай, щоб ми це яскраве розуміння носили в своїх серцях. Будь прославлений в нас і будь возвеличений, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Бігар Ганна Олексіївна народилася на Вінниччині в 1948 році в сім'ї Тетяни та Олексія. Мала одну сестру Марію. З дитинства була чуйною, доброю, веселою, старанною та трудолюбивою. В юності переїхала на Закарпаття, щоб навчитися у швейному училищі, де також закінчила технікум по технології приготування їжі. В 67-му році одружилася з Бігар Михайло Васильовичем, і згодом в них народилося двоє дітей – Світлана і Віктор. В 56-му році залишилася вдовою. В 2015-му переїхала до Сполучених Штатів Америки, і в цьому році ж вона вступила в завіт з Господом через святе водне хрещення. Вона дуже любила людей, завжди підтримувала добрим словом, піднімаючи настрій кожному, і від того сама раділа. Творила багато добра, завжди годувала бідних та турбувалася про знедолених. І все це робила, щоб було непобідно для оточуючих. Завжди казала, немає ліва рука знати, що робить права. Трудилася, не жаліючи сил, і була від цього щасливою та життєрадісною людиною. Ганна була дійсно справжньою християнкою, віруючою людиною, миротворцем, приносила мир навіть в нелегкі життєві ситуації, примиряючи людей. Також була дуже терплячою людиною, з Господом проходила всі життєві труднощі. Була мудрою людиною, піклувалася за своїх дітей, онуків та людей, що оточували її, допомагаючи багатьом людям, що приходили за порадою до неї. Її порада приводила до миру і любові, була доброю, люблячою мамою і бабусею чотирьох внуків, за яких молилася кожен день. Вона є справжнім прикладом віруючої, сонячної та світлої людини, приносила радість, тепло і любов, куди б не йшла. Прожила в Америці останні 5,5 років. Ранком 23 вересня стався інсульт, а 28 вересня вона відійшла до Господа, назавжди залишився в наших серцях. Моя бабка для мене завжди була прикладом і героєм. Вона мала... В неї були всі самі лучші качества у людей, які можуть бути. Це була завжди весела і позитивна, дуже щира і відкрита людина. Вона завжди бажала людям добра,
була привітна, підбадьорювала їх, допомагала всім, кого бачила, всіх поважала незалежно від статусу людей і була з хорошим юмором. Також вона була дуже мудра, назавжди знала, коли треба помовчати, коли треба до кого як підійти. Все казала, старайся спілкуватися з мудрими людьми, щоб від них щось навчитися. Вона також дуже заботлива і все, навіть коли було погано, або коли вона чи була уставша, вона все одно спочатку думала про всіх нас і всіх, хто її оточує, а потім уже про себе. То для неї було приємно, щоб вона порадувала когось, тобто, щоб вона комусь допомогла, то для неї була сама приємна річ, що може бути. Я пам'ятаю один раз, коротше, я дуже хотів в Америку і молився, переживав. І я сидів у себе там в кімнаті вдома, тощо в Україні, і думав, ну, молився, а потім бабка щось покликала, щоб я їй допоміг. Ну, а я так особого ентузіазму не проявляв. Вона мені каже, іди сюди, якщо поможеш мені, Бог дасть тобі те, що хочеш. Я так думаю, о, іду, поможу, буду в Америці. Вона мені завжди казала, задайся цілю і вперед. І кожен раз, коли ми з нею говорили один на один, вона все казала. Через що би ти не йшов, усе б ти має бути ціль. І навіть якщо якісь проблеми, все має ціль. І тоді ти дійдеш до того, що хочеш. І це було дуже підбадьорююче. Особливо, коли приїхав в Америку, вона мені розказувала, як вона переїхала з Вінниччини в Закарпаття і казала з одним дерев'яним чемоданом. А, ну, і дійшла потім, вийшла з того і дійшла до чогось. Я думаю, а у мене теж похожа історія. Переїхав. Да. Якщо... Дуже дякую Богу, що дав мені таку бабку. Приклад і герой. Так изменили твои.
твое лицо, но закрыв глаза, вижу я тебя снова красивой и молодой. Such bright memories of your mother, of your grandmother. Every time she would come earlier and sit in her spot there to the left of the stage, she always had just a pleasant smile. She was always such a positive person. She was truly a woman of God. And I can't just imagine how she met Jesus face to face. For you, Jesus, or in all of you be
still will I stand in your presence, or to my knees will I fall. I will sing hallelujah, I'll be able to speak it all. I can only imagine, I can only imagine. Есть люди в нашей жизни, рядом с которыми нам всегда очень приятно находиться. И эти люди, они притягивают нас к себе внешним видом, своими манерами, своим внутренним наполнением. Эти люди, к которым ты подходишь, ты от них всегда получаешь, и они у тебя ничего не отнимают. И именно Анна Алексеевна была таким человеком для нас, когда каждый раз, когда она появлялась в нашем собрании, в нашей церкви. И запомнится именно таким человеком, которая делилась своим внутренним миром не в многословии, не в каких-то высоких словах или выражениях. Она просто всегда приходила, стояла, улыбалась. Мне всегда хотелось подойти, потому что от нее всегда можно было получить комплимент, какую-то поддержку и улыбку. И на самом деле этих людей в нашу жизнь Бог посылает, наверное, как ангелов. И когда они уходят, когда их не становится, наверное, каждый из нас, кто встречается с такими людьми, пересекался с ними, они чувствуют, что на земле как будто что-то выключилось. Как будто на земле стало еще одно пустое место, которое уже никто не восполнит. Когда новость посетила нас, когда мы узнали о том, что Анна Алексеевна отошла к Господу, конечно же, все наши эмоции, все наши чувства, все наши молитвы были и есть о семье Бихар, о детях и о ваших семьях. Примите наши самые искренние соболезнования. И то, что мы сегодня все здесь собрались, чтобы рядом с вами постоять, помолиться, повспоминать вашу маму и попросить у Господа утешения для вас. Потому что Писание говорит, что мы порой жалкие утешители, мы пытаемся найти какие-то слова, которые бы хоть как-то нас отвлекли от той боли, от тех чувств, тех эмоций, которые переполняют наше сердце. Но истинно только Дух Святой, Он может взять нас за руку и перевести с одной стороны боли на ту сторону, где мир и покой. И сегодня, находясь на этом траурном служении, я хотел бы оставить для всех нас, для всех здесь присутствующих, для детей, для внуков, эти места Писания, которые являются для нас основой, когда мы проходим какие-то пустынные времена. Вообще, все мы, наверное, уже заметили, что наш христианский путь или наше нахождение в Царстве Божьем – это постоянная встреча с таким принципом противоположностей. Даже сейчас, когда мы находимся здесь, наши сердца, особенно ваши, Виктор, Светлана, ваши дети, с одной стороны, это боль, разлуки и тоска, а с другой стороны, надежда и какое-то утешение от Господа. С одной стороны, мы понимаем, что когда наше сердце наполняется верой в Бога, какие-то страхи, которые приходят к нам, они вытесняются этой верой.
Мы читаем в Писании, что наша роль преобразовываться в этой жизни, иначе мы будем сообразовываться с этим миром. Вот такие постоянные принципы противоположностей. Или ты живешь по плоти, или ты живешь по духу, или если ты не живешь по духу, ты будешь жить по плоти. Или, как Христос говорил, Царство Божье похоже на человека, который посеял добрые семена. А если ты не посеешь добрые семена на своем поле, придет враг и посеет плевелы. И проходя наш жизненный путь, мы постоянно балансируем вот на этом принципе противоположностей. И апостол Павел во втором послании к Коринфянам, он говорит следующие слова. «Поэтому мы не унываем, но если внешний наш человек и тлеет, то внутренний со дня на день обновляется. Ибо кратковременное легкое страдание наше производит в безмерном преизбытке вечную славу». Тогда, когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое. Ибо видимое временно, а невидимое вечно. И вот центральные слова, которые для всех нас, для христиан, для людей, которые имеют надежду на встречу с Господом, я хочу прочитать. Ибо мы знаем, что когда земной наш дом, это хижина, разрушится, мы имеем от Бога жилище на небесах, дом нерукотворенный, вечный. Оттого мы и вздыхаем, желая облечься, то есть одеться, да, в небесное наше жилище. Ибо мы, находясь в этой хижине, воздыхаем под бременем, потому что не хотим совлечься, но облечься хотим, чтобы смертное поглощено было жизнью. Вот это слово, которое применено в нашем переводе старославянском. Мы не хотим совлечься. То есть, другими словами, мы не хотим себя что-то снимать. Мы вообще в жизни не хотим ни с чем расставаться. Мы в жизни не хотим вообще чего-то лишаться. Вообще человек так создан Господом Богом, что он хотел бы что-то получать, приобретать, встречаться, а не разлучаться, находить, а не терять. И этот принцип, он везде и постоянно нас преследует. И здесь он об этом и говорит, что вообще мы люди, мы не хотим расставаться с кем-то. Мы не хотим с себя даже нашу вот эту оболочку, нашу хижину, как апостол Павел это обозначил, снимать. Чтобы она старела, чтобы мы с ней разлучились когда-то. Мы хотим просто оказаться сразу на небесах. Поэтому, когда мы что-то теряем, когда мы все-таки от чего-то отрываемся, что-то с себя снимаем, мы стенаем под этим бременем. Нам тяжело, нам больно, нас берет тоска. И те чувства, те эмоции, которые переполняют сегодня нас всех, и особенно близких людей, детей, внуков, мое пожелание, чтобы вы их не скрывали, чтобы вы не боролись с этим, наверное. Потому что, проходя вот это пустынное такое сейчас сезон, время для вас, когда вы все вернетесь домой, я понимаю, что мы вернемся, и, может быть, кто-то из нас после сегодняшнего вечера наберет своей маме и сделает какой-то звонок и скажет ей добрые слова, а у вас этой возможности уже не будет. Мы понимаем, что все мы вернемся к своим родным и близким, а часть вашей жизни, она как будто бы уже не с вами и не здесь. И вам будет хотеться плакать, тосковать. Я молюсь о том, чтобы Господь Бог провел вас вот как раз-то через этот особенный период перекрестка вашей жизни. Когда, да, с одной стороны хочется страдать и плакать, но с другой стороны мы понимаем, что ваша мама, наша дорогая сестра в Господе, она сейчас на небесах. И хотя это хижина, этот временный дом, наше тело, оно находится под воздействием различных обстоятельств, каких-то слабостей, болезней, нашего возраста.
Писание ясно, четко говорит. Мы знаем, кто мы. Мы знаем, что вот та наша внешняя оболочка, наша внешняя хижина. То есть апостол Павел разделяет и говорит, что то, что мы имеем, нашу временную хижину, это не есть мы. Что на самом деле мы знаем, что когда наша хижина разрушится, наше временное пристанище в этом теле, мы знаем, что мы имеем от Бога жилище на небесах. Вот тот дом вечный, которым Господь одаряет каждого, кто однажды исповедовал Его своим Господом и Спасителем, каждого пришедшего на небеса. Господь одаряет этой милостью и благодатью жить вечной жизнью. Поэтому, дорогие друзья, дорогая церковь, дорогие все присутствующие здесь, мы понимаем, что сегодняшнее прощальное такое служение, мы понимаем в то же самое время, что человек, с которым мы прощаемся, он сегодня не здесь. Он сегодня есть, он никуда не делся, он никуда не исчез, он никуда не пропал. Он сейчас там на небесах. И пусть это утешение, это, не знаю, божественная истина о том, что ваша мама, она сейчас там, в новом жилище, там, где хорошо, там, где снято с нее всякое воздыхание под этим бременем, всякое воздыхание под теми тяжестями, с которыми она здесь сталкивалась, под воздыханием тех различных лишений и тех снятий, которые, или разлук, с которыми она здесь переживала. Те боли, те печали, которые она сталкивалась. Теперь ваша мама, наша дорогая сестра, на небесах. И пусть Дух Святой, о котором сказано, что Он лучший утешитель, это та личность, которая применяется вот его характеристика этим словом, параклетос, утешитель. Это не просто тот, который, знаете, как мы, подойдем к вам, вас обнимем, подбодрим и скажем, держитесь. Дух Святой Параклетос – это та личность, которая будет идти рядом с вами все это время. Через день, через два, через неделю, через год. Он будет вести вас через эту разлуку, через это трудное, слезное для вас время. И моя молитва сейчас, я хочу всех пригласить, давайте мы помолимся о родных, о детях и о внуках, которые встретились с этой потерей, с этой разлукой своей мамы. Я вас приглашаю подняться и помолиться о том, чтобы Дух Святой был ощутимым и реальным, особенно для них в эти ближайшие дни. Дорогой Господь, Дух Святой, Ты знаешь, как залечить все наши раны, Ты знаешь, как сказать, какие нам необходимые слова. Ты знаешь, как нам еще раз напомнить, где истинное наше жилище и наше обитание. Ты знаешь, Господь, как нам пережить эти перекрестные моменты, Господь, когда, с одной стороны, мы понимаем, что есть всему свое время и сроки, но, с другой стороны, мы ничего не хотим отпускать и отдавать. Ты знаешь, Господь, как с этим чувством бороться, Господь. Ты знаешь, как это чувство, Господь, разлуки обернуть в то, чтобы нам приблизиться к Тебе еще больше и ближе. Поэтому я прошу, Дух Святой, будь сегодня утешителем для Виктора, для его супруги, для Светланы, для ее детей, для всех внуков, для всех близких, родных и далеких, Господь. Будь тем утешителем, Господь Иисус, потому что те люди, с которыми мы расстаемся, которые были в нашей жизни благословением, были хорошими, Господь, нам тоскливо, Господь, когда мы больше их не увидим. И я прошу, Иисус, пусть каждый день Твое святое утешение, Твоя святая благодать, Господь, прикасается к их сердцам, Господь, к их сердцам, которые будут скорбеть. Боже, я молюсь, Иисус, чтобы в эти дни Ты для них, как муж скорбей, был особенно близок, потому что Ты знаешь скорби людей. И я, Господь, прошу, пусть каждый раз, Господь, каждое слово, каждый человек, который будет подходить и утешать Иисус Христос, детей,
Боже, я прошу, Господь, чтобы через их слова, через проповеди, Господь, через обстоятельства, через звонки, Господь Иисус, к этим людям звучал Твой голос. Господь Иисус, чтобы происходила встреча на самом деле с тем, кто испил чашу скорбей до дна и знает, через что мы проходим. Боже, мы страдаем на этой земле, но мы страдаем не без надежды. Мы, Господь, тоскуем на этой земле, но у нас есть, Господь, радостная весть, то, что мы и будем иметь эту встречу на небесах. И я, Господь, верю, что сейчас здесь Твое присутствие, оно особенно, потому что, Господь, Ты повелеваешь нам идти в дом плача, в дом скорби. Господь, я верю, что Ты тот, который нас туда ведешь, Ты там пребываешь, Господь. И мы, Боже, благословляем наших близких и родных, Господь, которые сегодня проходят через эту разлуку со своей мамой, со своей бабушкой. Господь Боже, чтобы Твое утешение, чтобы Твоя рука утирала их слезы. Господь, чтобы, Иисус, через это время, Господь, Ты говорил к ним особенно и утешал их надеждой самой настоящей, что произойдет однажды встреча с теми близкими и родными, с которыми мы здесь уже разлучились. Во имя Иисуса Христа. Аминь. My grandma was a very kind and generous person. I always looked up to her because she would always set an example for me. She would always stand up for me when I got in trouble, and she always supported me. She always woke me up in the morning so that I could go eat something warm that she prepared for me. And while I was eating, she would always tell me stories about her parents, her friends, stories she heard from others, so that I would be entertained. I'm glad that I got to spend my life with her. And I'm glad I got to spend the time I did with her, because she set so many examples for me, and I always trusted her with everything. I'll always remember her, and all the memories I had with her, I'll always cherish them forever. My grandma was an excellent woman. From the time she woke up to the time the sun went down, she would always work. She would always do her best just so that we would feel good. Every week there would be at least 5 dishes that she'd make so that we wouldn't be hungry, and nor did we ever think about food. She would wake up before anyone would ever wake up in our family. And she would do whatever she could so that we'd feel good. Before I'd even wake up for school, she would already have food on the table. And she would always make me happy. No matter what the circumstances there were in my life, she always had a word that she could say so that I wouldn't be afraid, so that I'd get through my life. She always encouraged me. Before she did anything she could for herself, she always did something for us. She would pray. I never really knew that she prayed as much as she did about us and for us until I read her diary with her family. My grandma was a very selfless woman, and she feared the Lord very much.
The moment she passed away, every corner of my house had become an everlasting memory of her. Not only that, but she was such an example of what a child should be in Jesus Christ that I don't think I'd ever be as good. Моя бабка дуже сильно нас любила. Вона все за нас молила. До неї можна було прийти в будь-яку минуту, коли вона подержала мене або іще когось. Коли це щось стане, я до неї можу прийти, і вона мені помогла, поможе словом любим. Помог. Вона помагала людям, несмотря від їхнього соціального статусу, і кого б вони не були, вона помагала їм. Вона була дуже щирою людиною, і коли, допустимо, в мене це щось у школі не вийшло, вона казала, що головне не знання, а головне, яке в тебе серце, і яка це людина. Що? Дякую Богові за те, що в мене така була бабка, що я з нею проводив час, що вона мене многому навчила, що вона мені замінила тих людей, яких у мене не було. Я дякую Богові за неї. Давайте ми піднімемося, заспіваємо о благодаті. Спасені я, дійсно, щасливі ті люди, які відходять з цієї житті, маючи надію на те, що вони будуть жити вічно з Богом. Амінь.
Мир вам, дорогое собрание. Я, в свою очередь, тоже хочу выразить наши соболезнования от нашей семьи и церкви. Виктор, Светлана и все ваши родственники. Пусть Господь будет утешением и благословением для каждого. Прочитаю Евангелие от Иоанна, 14 глава, несколько текстов и пару минут хотелось бы обратить на них внимание. Иоанн записывает речи Иисуса Христа. Христос говорит: «Да не смущается сердце ваше. Веруйте в Бога и в Меня веруйте. В доме Моего Отца обителей много. Если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить место вам. И когда пойду и приготовлю вам место, приду обратно и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я. А куда я иду, вы знаете, и путь знаете». Фома говорит ему: «Господи, не знаем, куда идешь, и как можем знать путь?» Иисус сказал ему: «Я есть путь, я есть истина, и я есть жизнь. И никто не может прийти к Отцу, как только через Меня». Иисус Христос открыл здесь свое сердце. Я хотел бы пару мыслями отсюда поделиться. Первое. Иисус показывает, что все-таки на земле существует конфликт. Я часто бываю на похоронных служениях, и вы знаете, что ситуация очень разная, и бывает нередко так, что молодые люди уходят, мы прощаемся, еще иные обстоятельства очень непростые. И в глазах близких, друзей и родственников вопрос немой, громкий, кричащий: «Господи, почему?» В подобных ситуациях я встречаю два глубоких существенных вопроса. Почему это со мной происходит? И, Господи, Ты меня понимаешь, чувствуешь, видишь. Иисус очень понятным текстом объяснил данную ситуацию. На небесах есть обители, где хорошо. Конфликт заключается в том, что мы здесь. И это правильное ощущение. Нам хотелось бы, чтобы те, которые с нами здесь, продолжали быть с нами здесь, ибо нам с ними хорошо. Но есть другая семья на небе. Есть Бог, Отец Небесный там. И выражая волю Небесного Отца, Иисус говорит: «Я иду туда, где лучше. Я иду туда, где Отец. Я иду туда, где обители».
И каждое мгновение, мной проведенное там, стучит в моем сердце, взывая к тому, что мне хочется, чтобы вы были там, где я. Вот и все. Нам здесь хочется, чтобы наши близкие были там, где я, рядом с нами. А Ему, Богу, Небесному Отцу, соизмеряющему небесное с земным, хочется, чтобы любимые им были там, где хорошо. Каждому из нас в жизни приходится с этим соглашаться. Мы проходим черту. Определение Бога есть для каждого. Пусть Господь даст нам благодать, оказываясь у черты, провожая, проходя, доверять Богу. Христос сказал: пусть в эти мгновения ваше сердце не смущается. Продолжайте доверять, продолжайте верить Богу и мне верьте. И объясняет почему. Второе, на что мне хотелось бы обратить внимание, Виктор, с вашего позволения, буквально несколько слов о ценностях хочу сказать. Я не так давно познакомился с Анной Алексеевной на коридоре церковном. И общались, и дома общались. Вы знаете, мне вспомнились студенческие годы, и преподаватель по одному из предметов как-то собрал нас, студентов, и говорит: такой необычный для вас вопрос. У каждого из вас есть сверстники, понятное дело. Пожилые люди есть? Есть. Близкие для вас. Подумайте на секундочку и запишите у себя в тетрадке. Вот вам сейчас по 20. На кого вы хотели бы быть похожи из них, когда вам будет 70? Ну, мы понимаем, что правильный ответ – это мой дедушка, моя бабушка. Ну вот на кого? И он говорит: ну, лучше, если вы запишете. Ну, ничего страшного, если будет, вот ничего там не записано. 80% не записали. Потом он много говорил о ценностях жизни. Так вот, я хочу сказать мои восприятия. Когда я встретился с ней, ее восприятие, ее улыбка, ее расположение мне напомнило того преподавателя и тот урок. И это вот тот человек, на которого, правда, в старости хотелось бы быть похожим. В старости то там болит, там колет, там не так, там холодно, там жарко, там бессонница. Есть много аргументов, почему мы нервозные. Почему мы капризные? Почему мы злимся на все? Это возраст такой. Но оказывается, есть благодать от Бога, и она посещает человека в старости, и он может быть позитивным, веселым, притягательным, жизнерадостным может быть. И глядя на него, хочется сказать: да, вот с таким внутренним миром, ощущением жизни мне хотелось бы, подытаживая свою жизнь, проходить свое земное поприще. Это правда. Это правда. Мой отец был благочестивым человеком, Господь его забрал в 80 таким же образом. И я был в Урале, возвратился, он пережил инсульт, через 2-3 дня Господь его забрал. Естественно, я прилетел, плакал. Мама говорит: Вась, ну у тебя же хороший был отец. Да. Так а чем его Господь обидел? Разве лучше было бы, если бы в последние годы он потерял рассудок или пролежал на кровати несколько лет? Я никого не осуждаю. Но я подумал и согласился с мамой. А это хороший переход. Хороший переход. Это комплимент от Бога. Она прожила определенную часть жизни, и Господь соизмерил ее жизнь, возможности, порядок ее жизни, и ее переходом ее Господь благословил.
Это я о ценностях сказал. И, наконец, удивительная тема здесь поднимается. Иисус говорит, а я, вы знаете, куда я иду? На что Фома возразил и говорит, Господи, как можем знать путь? Удивительно, Фома, ты же 3 года с Иисусом, и разве ты не понимаешь, где лучшее место? Позволю о земном. В нашей церкви с одним семейством общаюсь и знаю, что они там как-то собирают чемоданы, чтобы переместиться. И через какое-то время снова вижу их, подошел, говорю, как вы? Я думал, вы уже переехали в иные штаты. А на что сестра мне отвечает, знаете, пошли помолиться, вы просили Господа, и Господь сказал, а я никого никуда не посылаю, это они сами едут. Мы по-разному относимся к пророчеству. Но изучая Священное Писание, я вижу, Христос в другом тексте говорит, я для вас лучше, если я пойду и пошлю Святой Дух. Здесь Он показывает, что Он бы хотел. Так вот, есть наши хотелки, хотения, и есть Его. Изучая Его характер, мы видим, что есть 2 места, куда Господь посылает. Я вижу в Священных Писаниях, Господь посылает в 2 места. На земле это место называется миссия, куда я и ты должны принести Евангелие. Другое место, где Бог хочет, чтобы мы были, это на небесах. Вот на земле это на миссии и в служении. Для будущего и безопасности, и благоденствия есть небеса. Поэтому да благословит нас Господь, друзья, когда мы все живые, оказываемся у черты, оказываемся у перехода, чтобы мы объективно и реально понимали, на земле наша земля, и Господь позволяет нам жить везде, где мы хотим, и это правда. И у нас есть право брать чемоданы и перемещаться с одного городка в другой, с одного места в другое. Но если правда мы ищем волю Бога, то мы должны спросить, Господи, где Ты хотел бы, где мне нужнее быть? А если я ищу безопасности, поверьте, вот там полная безопасность. Там полная благодать. И там полнейшая Господня забота о каждом из нас. Там нет слез, там нет паники, там справедливо все. Болезни нет, переживаний нет. Только там. На земле это жизнь. Вот разная и всякая, с которой мы встречаемся. Да благословит нас Господь и да поможет нам. Мы видим сердце Бога, оно любящее к нам. Мы видим жизнь святых, она вдохновляющая, и позитивное. И приятно ощущать, когда внуки берут микрофон и плачут о бабушке. Это жизнь. И эти слезы чего-то стоят. И я думаю, Господи, каждого из нас благослови на подобных мероприятиях еще раз переоценивать и переосмысливать жизнь, чтобы второстепенным не заниматься, а принять от Господа главное и благословенное. Аминь. Но прежде всего хочу вам еще раз выразить соболезнования родным, близким, друзьям. Надо время, чтобы привыкли жить без вашей мамы, без вашей бабки. Но Господь вам поможет. Сестру Аню я знаю не так давно. Я ее узнала, когда она приехала уже сюда, в Америку, посещала нашу церковь. И спустя какое-то время она захотела принять водное крещение. И я помню тот момент, когда она была в воде, с какой она уверенностью и решительностью говорила, что хочет служить Господу доброй совестью. И сейчас, вспоминая ее жизнь, те моменты, когда мне Бог позволил соприкасаться с ней, действительно понимаешь, что это было осознанное решение. Сестра Аня, она очень любила общаться.
Она приходила на все служения, на молитвы, на разбор слова. И всегда было около нее как-то уютно. Я училась от нее благословлять людей. Вот я никогда не слышала, что она кого-то унизила, умолила. Как-то она в каждом могла увидеть что-то особенное. И вот это подметить, подбодрить человека. Сестра Аня, она была активная в церкви. Когда были какие-то мероприятия, она жила по библейному принципу: делай то, что может твоя рука. И она это делала не из-за того, что она должна, но она хотела быть частью церкви, она хотела быть частью служения. Я помню одну зиму наша церковь выезжала на кемп, и все наши сестры были разделены на команды. И каждая команда, она должна была привезти продукты и приготовить, кому как приходилось, кто-то в завтрак, обед, ужин. И я была в команде вместе с сестрой Аней. Мы приехали, наша команда должна была самая первая начинать. Ну, вы знаете, когда мы приехали, еще не все организовано, еще и место незнакомое, и уже люди начали подъезжать, и мы так запереживали. Сестра Аня с нами была, и нам так было хорошо от того, что она с нами. Она подбадривала, она уверяла нас, что не переживайте, с нами Господь, все будет хорошо. И уже когда мы накормили людей, смотрю, она такая счастливая, она так радушно всем предлагает добавки, чтобы то все люди были сыты, довольные. И действительно, ну это было действительно благословением быть вместе с ней рядышком. Она очень любила молиться. И как вот я ехала сюда и хотела припомнить, и я не могу вспомнить, чтобы она молилась за себя. У нее часто были нужды, но нужды всегда были за кого-то. Она знала и на Украине, и здесь людей, которые нуждались, и она их приносила на молитву. Господь ее забрал. Она ушла. Но я думаю, дела ее еще долго будут ходить по этой земле и благословлять нас воспоминаниями о ее добром имени. И я хочу сказать, что мы имеем благословение в нашем Господе. Мы имеем славное наследие через Его воскресение. И поэтому эта разлука ненадолго, не навсегда. Будет встреча с нашим Господом и с нашими родными. Будьте благословенны. Аллилуйя, у, аллилуйя, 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 будем петь и хвалить Его. Познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас и мы Его, Его народ. И овцы паству Его. Входите во врата Его со славословием, во дворы Его с хвалою. Аллилуйя, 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 о, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, будем петь и хвалить Его. Славьте Его, благословляйте имя Его, Ему благ Господь. Милость Его вовек, истина Его в род и род. Аллилуйя. Аллилуйя, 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 будем петь и хвалить Его. Аллилуйя, аллилуйя.
когда я узрю царя всех царей, ему поклонюсь я душою моей. Ведь это наш Бог, он в славе идет, сынам Израиля он вечно снесет. Смиритесь, плачьте пред ним, кто хочет жизнь обновить. Войдешь ты в Иерусалим, там будешь ему служить. Гремите трубы на Сионе, он грядет нам скоро верный чудный. Гремите трубы на Сионе, вот он грядет. Когда я узрю царя всех царей, ему поклонюсь я душою моей. Ведь это наш Бог, он в славе идет, сынам Израиля он вечно снесет. Смиритесь, плачьте пред ним, кто хочет жизнь обновить. Войдешь ты в Иерусалим, там будешь ему служить. Гремите трубы на Сионе, он грядет к нам скоро верный чудный. Гремите трубы на Сионе, вот он грядет. Гремите трубы на Сионе, он грядет к нам скоро верный чудный. Гремите трубы на Сионе, вот он грядет. Гремите трубы на Сионе, он грядет к нам скоро верный чудный. Гремите трубы на Сионе, вот он грядет. Вот он грядет. Вот он грядет. Слава Богу, браті і сестри, час нашого похоронного траурного служення приходить до закінчення. І ми будемо молитися. Я маю велику привілегію сьогодні бути учасником цих похоронах, бути учасником в похоронах Божих святих людей. І це велика привілегія. Кажуть, що в людини є, по крайній мірі, такі три моменти в житті, коли отак кругом неї збираються сусіди, близькі, рідні, хто знав його, знав або її. Це в день його народження. Коли людина народилася, і всі сусіди, всі близькі йдуть дивитися на це маленьке дитятко, яке прийшло в світ. Цю людину, яка прийшла в світ. В другий раз збираються, коли вона виходить замуж або жениться. Так само. Збираються подивитися на цю нову сім'ю. І всім так цікаво. І в третій раз приходять, коли вона відходить у вічність. І це є причина, чому ми сьогодні зібралися тут. В останній раз оказати честь, повагу, виразити наші соболезнування, співчуття для вас, діти. Вам, вашої мами дуже буде не хватати. Повірте мені. Ми поховали, я поховав і тещу, і тестя, і маму, і тата. І коли вони живуть, ми цього так не замічаємо. Вроді є, і позвонимо інколи, і прийдемо, і пообщаємося. Але якось, коли їх не стає, нам вони так потрібні. Тому я хочу виразити вам від нашої сім'ї, від церкви Bethany Church наші глибокі співчуття.
Знаєте, сьогодні Леонід починав, і я думаю, він певно хоче Дух Святий цим щось сказати для нас. У Откровенні було прочитано сьогодні, що блаженні мертві, що в Господі помирають. Їй говорить Дух. Вони успокояться від своїх справ, а діла їхні йдуть слід за ним. Часом ми звертаємо увагу на другу половину вірша. Ви знаєте, що не всі люди блаженні від того, що діла їхні йдуть слід за ними. О, як багато б хотіли, щоб їхні діла не пішли. Але каже Йоанн у 20 розділі, я бачив великий суд великого білого престолу. І там були зібрані всі великі і малі. Стояли перед цим престолом. І судими били. Книги були відкриті, і вони були судими згідно з своїми ділами. Що вони зробили в житті? Багато людей сьогодні мають владу, мають гроші, можуть закрити, можуть від чогось відкупитися, можуть обманути, можуть проче, і можуть заховати, і думають на цьому все. Не все. Повірте мені, то, що каже Біблія, до сьогоднішнього часу збувалося, і то, що вона каже в будущому, повірте, воно збудеться. Всі представлять на суд перед Богом. Але я хотів би говорити сьогодні про першу половину. Мертві, які вмирають у Господі. Чому я з такою впевненістю говорю про нашу сестру Аню? Ви знаєте, в цьому залі є свідки, як сьогодні було вже сказано, ми були свідками її водного хрещення. Пісня каже, хто буде вірувати і що зробить? І хреститься, буде спасенний. Тому я можу сказати, пам'ятаєте, як Христос сказав, прийшов до своїх, свої його, Йоанн говорить, прийшов до своїх, свої його не прийняли. А ті, які його прийняли, він дав власть називатися дітьми і бути дітьми Божими. Друзі мої, якщо Ісус дає владу, це є невідмінно. Це не можна змінити. Це не люди. І не навіть президенти. І не якась закони або юрисдикція якоїсь дуже такої розвинутої, цивілізованої країни. Це сам Ісус дає владу бути дитиною Божою. Як сьогодні було сказано, що саме велике благословення – це бути дитиною Божою. Померти в Господі. Тому що ті, які померли з Господі, прийдуть з Ним. А ми, які залишимося до приходу Ісуса Христа, якщо залишимося, і на час будемо живі, ми всі змінимося. Вдруг, в мгновенні ока, при последній трубі, ібо вострубить і мертві воскреснуть прежде. А ми з вами змінимося. Утішайте один одного цими словами. Слава Господу! Знаєте, мені пощастило, я не знаю, чи пощастило, чи так мало бути, або определено було від Бога, за день до її переходу із цього життя. Ми з своєю жінкою, пішли провідати її в лікарню. І вона не говорила, вона лежала. І ми так говорили, там був Віктор, там була Свята. І ми так розсуждали, говорили деякий час, а потім рішили помолитися. І коли ми молилися, я поклав на неї руку. І вона взяла мою руку. Вона не говорила, але взяла мою руку. І в якийсь момент вона її так стиснула. Тобто, даючи мені розуміти, я чую, я розумію. Я не можу сказати, але я все розумію. Інколи, коли в наших церквах моляться, ми кажемо амінь. Тобто ми кажемо, ми згідні з тобою, ти був моїми устами. Ти говорив те, що я хотів. Інколи я відчув, що те, що я говорю зараз, це для неї, це за неї. І після вона відпустила. Отаке свідоцтво. Знаєте, в Бога нічого випадкового не буває. Я хочу вам сказати, діти, ми не втішаємо, як вже сьогодні було сказано, тими словами, тобто своїми словами.
А каже, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, утішаючий нас во всякій скорбі, щоб і ми могли утішати один одного тими словами, якими Бог утішає нас, потішає нас. Ми не своїми. І якби нашими тільки треба було, я думаю, ми були дуже жалкі і бідні люди. Але тим писанням, яким утішав Бог нас і втішає нас, ми кажемо, і втішаємо один одного. Коли Ісус прийшов до Марії і мати, і Марфи, Він сказав, воскреснет брат твой. Друзі, якоє благословенне утішення. Воскресне. Буде зустріч. Може, не так, як ми хотіли, не тоді, коли ми хочемо, але воскресне і буде зустріч. Я хотів би декілька слів сказати до всіх нас. Мені пригадується апостол Павел в кінці свого життя, подумайте над цим, він зробив такий висновок, тобто це є підвів ітог. От прожив життя і підвів ітог. Я думаю, що молоді люди, вони не дуже ще питаються підводити ітоги свого життя. Але апостол Павел підвів ітог і каже, подвигом добрим я подвязався, течення совершив, а віру сохранив, зберіг. А тепер готується мені вінець життя вічного. Та й не тільки мені, але всім полюбившим явління Ісуса Христа. Друзі мої, людина в кінці свого життя, що ти хочеш сказати, Павел? Він каже, я би хотів зробити акцент на цьому. Віру зберіг. Ви знаєте, я зустрічав людей, не так багато, але зустрічав людей, порядочних людей, боящихся Бога людей, любящих Бога людей, які жили в благовінні і з трепетом в своєму житті перед Богом ходили. І я побачив якийсь момент, коли вони приближалися до тої черти переходу, вони губили впевненість в спасінні. Розумієте? Тобто, твердості в упованні. І мені було так цікаво, чому так происходить. І я зрозумів, якщо ви сфокусуєте себе не на Ісусі Христі, а на своїх ділах, навіть які б вони добрі і совершенні не були, ви будете теряти уверенність в спасінні. Я хочу вам сказати, я, як Павел каже, хочу знайтися в ньому не із своєю праведністю, яка від законано з тою, яка через віру в Ісуса Христа справедністю від Бога по вірі. Я з ним хочу війти у святоє святих і предстати пред лице Боже. З ним, з Ісусом. Тому він каже до молодого Тимофія, Тимофій, помні Господа Ісуса Христа, воскресшого із мертвих по моєму благовістуванні. Помні. Ви знаєте, я дав собі, в своєму житті я дав собі таке слово «помнити Господа Ісуса». Я вам скажу, що якщо ви в вашій молодості, наприклад, у вас є не дуже хороший характер, якщо ви не зміните, то на старість він усугубиться. І ви будете взагалі дуже, як кажуть, слава Богу за сестру Аню. І це був дійсно позитивний, добрий чоловік. Я не знав, як це їй так вдалося. Але ми зустрічаємо і інших людей. Коли ти на молодості, коли в тебе добра пам'ять, добрий розум, коли ти повний сил, коли ти все розумієш, ти повинен працювати над собою. І Писання каже, помні Господа Ісуса. Помні того, хто став ходатаєм, хто війшов у святої святих не з кров'ю тельців і козлов, но своєю собственною кров'ю і приніс нам вічне іскуплення. З цим я хочу прийти і явитися перед величчя Боже, перед славою Божу. Це є надіжний ходатай. Це є твердое уповання. І як мені пісні співаємо, і хай весь світ твердить іное. Знаю я Христом спасе. Хай Бог благословить вас всіх. Ми йдемо на молитву. Помолимося за родину.
Я знаю, і на Україні є її сестра. Я хотів би і для неї виразити співчуття. Я не дуже знаю її, але думаю, що коли дві сестри живуть, і от тільки є дві сестри, вони мають особливе відношення між собою. І певно, їй теж серце болить. Хай Бог утішить. Дасть слово потіх наш Господь. Давайте ми піднімемося наші ноги. І звершимо коротку молитву. І після ще будуть деякі оголошення, і ми закінчимо наше служіння. Давайте помолимося. Отче Святий, ми дякуємо тобі за цей прекрасний вечір, який ти дав для нас, за це похоронне служіння, за цю привілегію бути на похоронах твоєї дочки, Господи, яку ти полюбив, яку ти покликав, який ти відкрився, яку, Господи, ти призвав до вічного насліддя і спасіння. Я дякую тобі, Господь. Ми інколи не можемо оцінити всю ту милість і всю ту любов, яку ти ізливаєш і оказуєш нам, Боже. Дякую тобі, Господь, за всі похорони, за всю родину. Ти, Господи, той, який утішаєш словом твоїм, не людським утішенням, а словом твоїм, духом твоїм святим. Як сьогодні ми вже чули, Господи, хай буде у всьому милість твоя і любов. І хай благословіння, Господи, почуває на цих дітях, на цих внуках, Господи, які, за яких вона молилася і просила тебе, Господь. І ми просимо тебе, хай милість твоя прибуде, Господь. Дякуємо тобі за цей вечір. Просимо тебе благословіння і на завтрашній день, і на завтрашні похорони, коли ми зберемося на цвинтарі, Господи. Благослови, збережи, Господь, і дай твоє благовоління на все, Господь. Хай буде ім'я твоє прославлено. За все тобі хвала. Дякуємо тобі за людей, які оказали цю гостеприємність, дали нам попользувати своє приміщення, Господь. Дякуємо тобі за них, за твоїх дітей, які щирі і добрі по всьому лиці землі, Господи. Дякуємо тобі за них. Хай буде ім'я твоє прославлено і возвеличено. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо нацям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Наше похоронне зібрання закінчено. Я хотів би сказати, брати і сестри, коли ви хочете в останній раз попрощатися з прахом, підійти до труни, ви можете прийти з цієї сторони. Від мене це зліва, направо, і пройти біля труни. Я вас прошу, давайте сьогодні, ви знаєте, обставини ми повинні з ними рахуватися, не обнімайтесь, не давайте, як кажуть, дуже, дуже таких, знаєте, відношень емоційних, соболезнування. Давайте трошки воздержимося. Але разом з тим, я хочу сказати, Віктор, Свята, всі ці люди, які прийшли, вони прийшли розділити з вами і підтримати вас. Хай Бог благословить. Будь ласка, ви можете проходити.